Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про важливі екомісії Україною та виклики природи. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку лідерка всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, от весна настала, ми знаємо, що все назовні так виходить, всі проблеми природи, екосистеми ми бачимо неозброєним оком. Які ж виклики у природи повстали цієї весни? Що бачите ви як екоактивістка? Ну, насправді у нас проблема не тільки з весною, а в цілому те, що в Україні відбувається екоцид щодня і екокатастрофи, вони дуже впливають на наше життя, здоров'я, і тут відповідальність за фіксацію, за відновлення покладається на кожного із нас. І насправді хочеться просто трошечки таких цифр дати для того, щоб кожна людина, яка сьогодні нас те слухає, зрозуміла, чому ми закликаємо долучатися до екоактивістів, ставати екоактивістами і робити щодня, кожен день кроки до відновлення наших екосистем. Перше, 250 тисяч квадратних кілометрів заміновано. 750 років доведеться нам розміновування робити, і на це треба щороку 40 мільярдів доларів. Відклали інформацію. Друге. 30% у нас іде гаряча лінія фронту, щодня літають ракети, і це вже навіть не сіра зона, а чорна, яку цивілізовані країни після перемоги, коли закінчиться війна, ставлять на прості, і там не можна не жити, не... тобто це має бути відновлена територія. Далі. За останні 2 роки у нас вигоріло 30% українських лісів. Це понад 3 мільйони гектарів лісу. Нам щодня треба висаджувати зелені насадження. Просто щодня, для того, щоб ми могли дихати. Окрім цього, у нас була екокатастрофа на Каховці, яка прирівнюється другою після Чорнобиля і, насправді, однією з найбільших екокатастроф Європи сучасності. І також під час Каховки у нас забруднилося Чорне море, тому що токсичні речовини, метали, нафтопродукти, залишки від цвинтарів, туалетів і дуже-дуже багато всього негативного потрапили в Чорне море. Воно нікуди не ділося, і ці речовини, які потрапили, вони будуть деякі 10-12 років розкладатися в природних умовах, а деякі і 70, і 100. І насправді, з одного боку, якщо ми один раз це вживаємо або помилися, це може не так сильно і впливати, максимум почухаємося, як кажуть, да? Змиємося, все пройде, може алергічна реакція буде. Але якщо ми плануємо їхати на море, п'ємо ту воду нижче Каховки, да? З забруднених територій, а ми знаємо, тому що ми проводимо екологічні місії, зараз повернулися з 4-ї екологічної місії, розуміємо, що земля не фільтрує воду. Однакові показники в річці, однакові показники в скважинах і колодязях. Тому це означає, що земля не справляється. Їй потрібен дуже великий час. І це ще потрібне, певне, наше людське втручання, професійне. І ми розуміємо, що коли ми вживаємо воду, користуємося нею, або їмо рибу із цих річок, ми накопичуємо через харчовий ланцюжок в організмі токсичні метали. Вони не виводяться. Вони вкорочують нам віку і впливають на наше здоров'я. А це означає, що серцево-судинна система, нервова система, нирки, а репродуктивна історія, якщо це діти і молоде покоління, да, це дуже впливає негативно. І насправді ми говоримо зараз ще тільки про життя людей. А це ще тварини. І в тому числі тварини, які випасаються, худоба, яка випасається на тих територіях і п'є ту ж саму воду, і їсть ту саму траву, через яку все одно через харчовий ланцюжок потрапляють токсичні метали, речовини. Ну і отут от у нас така глобальна історія. Да? А плюс у нас ще 15% країни в сміттєзвалищах, це офіційно. Так, дійсно, цифри жахають, цифри вражають, і без нашої допомоги, без допомоги і звертання уваги кожного українця – все може погано скінчитися. Пані Юлі, ви зазначили, що ви повернулися з 4-ї екологічної місії. Розкажіть про ці місії, де вони були, що особливого там побачили, що зроблено.
Я і моя команда «Let's Ukraine» продовжуємо моніторити воду і дані відкладення у Дніпробужському лимані і в Чорному морі. Це Херсонська, Миколаївська і Одеська області. Ось потім передаємо в Український центр екології моря на дослідження в лабораторію, там, де нам лаборанти розказують, а що все ж таки змінилося. Є цікаві показники, які зменшують гранично допустимі, да, норми, тобто перевищення. Є хороші показники, а є показники там, де вони перевищують гранично допустимі норми. Наприклад, ми знаємо, що попередні три місії в Херсоні, наприклад, в Херсонській воді був миш'як, який не мав би бути там. От. Це те, що люди знають, те, що люди зрозуміють. Всі наші моніторингові дослідження, всі результати, вони публікуються на сайті www.ukraine.org у новинах. Можна зайти, подивитися. Спеціально лаборанти дали для звичайних людей показники, які вони мають бути. І ви можете подивитися, що який ближче всього населений пункт там, де ви буваєте. Тобто, і які зміни в них, які показники перевищені, які в нормі. Тому тут потрібно просто для себе розуміти, да, відповідальність і розуміти, що ну не можемо ми купатися, на превеликий жаль, в Чорному морі. Нікуди воно не ділося, воно просто з хвилею йде до середини моря, повертається з течією і знову так. Якщо взяти факт той, що навіть всі науковці і в тому числі сусідніх країн підтвердили, що за минулі 2 роки на пляжі України, Болгарії, Румунії викинуло понад 2,5 тисячі мертвих дельфінів. Це означає, що 5% ви попали на берег. Це означає, що понад 50 тисяч дельфінів померли в Чорному морі за 2 роки. Це ціле місто. І якщо дельфіни мруть, то ми можемо уявити собі, що відбувається з іншим взагалі тваринним, рослинним світом, і що може відбуватися з організмом людини. Окрім цього, звичайно, наша морське середовище помирає із-за того, що там постійно відбуваються вибухи. Ось. І знову ж таки, це все плаває в Чорному морі. Ось. Тому екологічні місії, вони створені для того, щоб в першу чергу ми фіксували ці воєнні злочини. Ми передаємо їх в військову прокуратуру, в СБУ, передаємо в спеціалізовану інспекцію екологічну, да, передаємо в Міністерство довкілля ці дані, для того, щоб всі фіксували ці злочини на державному рівні, для того, щоб можна було його ліквідувати наслідки тоді, коли це буде можливо. Ось, але ми маємо розуміти, що порівняно з іншими ситуаціями, такого прецеденту ніколи в житті не було у світі, тому що ми не можемо ні зафіксуватися нормально, ні ліквідувати наслідки тільки за того, що навіть там, де сталася екокатастрофа, пов'язана з Каховкою, вона на лінії фронту. І тому ми, ризикуючи життям, збираємо показники, передаючи їх в лабораторію, а далі вже розуміємо, що тут дуже величезна відповідальність на кожному громадянині, і тому ми закликаємо, ми як активісти, які ризикуємо життям для того, щоб дати ці дані, справжні дані, і щоб ви розуміли, що відбувається, закликаємо не пити воду, кип'ятити її 5-6 разів. Краще користуватися, в будь-якому випадку ми рекомендуємо привозною водою, яку привозять муніципалітети. Фактично всі населені пункти на сьогоднішній день забезпечені чистою питною водою. Не лінуйтеся, ідіть, набирайте і пийте. Якщо ви використовуєте для вмивання, для миття, краще так само перекип'ятити ту воду і для того, щоб не було алергічних реакцій. Тому що якщо ви постійно використовуєте забруднену воду, організм буде реагувати. Через шкіру все так само воно потрапляє в організм. Звичайно, не ловити рибу і не їсти її з все, що нижче Каховки, тому що ми знаємо показники тільки з нашого лівого берега. Ми поняття не маємо, що потрапило в Чорне море з тієї сторони, да, фактично, там, де Запорізька область, там, де інші заводи, і що там було, і що пішло в воду, ми не знаємо. Ми не можемо це фіксувати. Тому Чорне море, морепродукти, так само треба все ж таки втриматися і не їсти їх. Ось, ну і звичайно, не дихати насправді, тому що все це йде в повітря, все це випаровування, не митися, не дихати максимально особливо.
це цвітіння зараз, почнеться тепла температура, і воно все почне випаровуватися ось назовні. Тому отакі елементарні речі насправді допоможуть українцям не хворіти максимально, наскільки це можливо, і не вкорочувати собі віку. Це найголовніше, що ми можемо сказати. Ну і звичайно, тут ще питання в тому, що може зробити кожен із нас для того, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб відновлювати щодня наші екосистеми, які зруйновані. Перше, це звичайно не смітити. Тому що в нас так мало місць там, де ми можемо відпочити від ось цього всього депресивної ситуації, взагалі, яка сталася в Україні, да? Так мало місць там, де ми можемо прогулятися зі своїми дітьми, тому забирати своє сміття з собою. В населених пунктах, де є сортування, сортувати і здавати на переробку. В нас працюють переробні підприємства. Ми не можемо, у нас і так мало ресурсів, ми маємо всі ресурси використовувати повторно і максимально довго. Не купувати одноразові речі, максимально планувати використання багаторазових речей, починаючи від судочків, які ми беремо обіди з собою, да, для того, щоб це вже всі супермаркети, вже корона пройшла, вже всі ходять своїми лоточками, це можливо. Не користуватись пакетами, брати багаторазові торбинки, тобто і отакі елементарні речі робити. Можна разом з нами приєднувати, звичайно, формувати національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. От там, де ви будете залишати контакти пунктів прийому, інші люди так само зможуть користуватися. Ну і звичайно, якщо саме легке, до чого можна, в будь-якому випадку ми щасливі, коли кожна людина приєднується і робить щось позитивне, з чогось починає, з чогось треба почати полюбити екосистеми і відновлювати їх. Тому ми закликаємо всіх долучитися до такої суперактивності цифрового прибирання. Зараз іде місячник цифрового прибирання, і ви можете почистити свої телефони, комп'ютери, хмарні сховища, соціальні мережі. І таким чином зменшити свій негативний вплив на навколишнє середовище, зменшити викиди в атмосферу СО2 і, окрім цього, заощаджувати електроенергію. А у нас, ви знаєте, зараз з електроенергією в деяких регіонах дуже важко. Тому хочу сказати, що якщо ви почистите свої гаджети від непотрібної інформації, це ще також буде ваша інформаційна безпека. Тому що коли ми чистимо селфі 100-500 однакових фотографій, то це нам дає можливість не заряджати так часто телефон і не купувати новий. Але якщо ми чистимо уже пам'ять, паролі, вичищаємо свої смски, перебираємо емейли і все, що не потрібно, видаляємо, то тоді це наша з вами інформаційна безпека. Тому що в будь-якому випадку війна вона ще йде, і ми маємо бути в безпеці самі з собою, з всім, що в нас оточує. І тут хочу сказати, що якщо порівняти взагалі вплив, тому що всі думають, що інтернет – це просто інтернет. А що він робить? Він нічого не робить. Але насправді інтернет, він забирає в загальному 4% від загальних викидів атмосферу СО2 взагалі в цілому в світі. От, якщо взяти використання смартфону елементарного, то треба 237 років, щоб нейтралізувати слід від використання одного смартфону. Якщо взяти спам-листи, які нам приходять, і 90% із них ми взагалі ніколи не використовуємо, просто вони нам приходять, десь там накопичуються і все, да? То треба висадити 1,6 мільярди дерев щороку для того, щоб нейтралізувати слід тільки від спам-листів. 300 мільярдів спам для нашої електронки, де потрібно від них відписуватись. По-перше, це займає час, а по-друге, це викиди в атмосферу і використання електроенергії. І це наша загальна з вами сукупна проблема, тому що світ перейшов в світ цифрових технологій, ми самі це так зручно, але ми на це ніколи не звертали уваги. Ну і, звичайно, ми як активісти закликаємо, зараз прийшла весна, тому кладіть свої гаджети, комп'ютери після цифрового прибирання, залишайте їх вдома, запрошуйте друзів, родину, йдіть в парки, прогуляйтеся, коли немає сигналу тривоги, коли максимально безпечно, подихайте свіжим повітрям, висаджуйте кущі дерева, зустріньтеся з друзями, і тоді насправді ми будемо не тільки здорові організмом, але й ментально, ось і це все буде нас об'єднувати і далі наближати до перемоги. Клас, дуже дякуємо за такі слова. Пані Юлі, от трошечки про екомісію саме на Каховський ГЕС, трошечки детальніше хочеться дізнатись, яка взагалі картина, які проблеми і чи можливо їх вирішити? На сьогоднішній день ми розуміємо, що ми можемо тільки фіксувати
фіксувати наслідки. От, ну і є набагато більші проблеми, ніж просто вода, тому що у нас 80 населених пунктів були підтоплені, а це означає, що вода була в домогосподарствах від там 10 сантиметрів, у деяких аж по стелю. Домогосподарства не просушилися, і навіть коли от зараз була відлига, природні явища, коли Каховське сховище почало підніматися, то... Я дуже перепрошую, можна 5 хвилин, будь ласка, як просто на телебаченні? Окей, продовжимо. В домогосподарствах є величезна проблема, там, де була вода 10 сантиметрів, там, де вона була по стелю, а самі хати, які стояли 3-10 днів в воді, вони наповнилися цією водою. І не дивлячись на те, що вже пройшло доволі тривалий час, в домогосподарствах волога стоїть. Стіни набрали настільки води, що ні за літо, ні за осінь, ні за зиму нічого не відбулося. Тому зараз ми запустили проект разом з Let's Do It і міжнародними фондами по просушці домогосподарств професійними сушарними такими машинами. Вони Але коли ми приїхали, ми зрозуміли, що кожна така машина забирає 2 відра води з приміщення в день. Тобто люди просто вмикаються в розетку, підтримують температуру і потихеньку волога сходить. Але все, що зробили люди ремонти, це все пішло просто в нікуди, тому що волога вона проступала, а разом з вологою виявилася ще пліснява, тобто, і яку треба теж долати професійним шляхом. От, і теж будемо запускати зараз в Миколаївському, Херсонському регіоні такий пілотний проект по професійній дезінфекції. Ось, окрім цього, і за цієї вологи певний сезон у нас була дуже велика проблематика з гризунами, криси, ми та причому, що у людей прямо серед білого дня ми це бачили, як це відбувається, от, і вони бігали там повсюди. Тому тут наступна вже санепідемія може бути катастрофа. От. І дуже багато людей, які залишаються на місцях, вони потихеньку повернуть господарство, але деякі навіть не можуть це зробити, тому що дійсно там немає умов для того, щоб жити. І, до речі, хочу закликати всіх, хто нас буде слухати і бачити. Ви моніторте, можливо, комунікуйте. Якщо у вас є зайвий диван, якщо у вас є зайва шафа, якою ви не користуєтесь, є речі, все одно весь південь потребує вашої допомоги. Якщо у вас розкладушка якась є, тому що ми, коли відвідували домогосподарство, в деяких домогосподарствах людей немає на чому спати елементарно, вони сплять на дверях. Тому от, да, ковдри і подушки їм видали, але це все. І на великий жаль, люди, в яких стояла в хатах вода, вони мали викинути, це правильно, викинути все, що було затоплене. Його неможливо ані просушити, і плюс воно отруйне, тому що вода по-різному, деякі з Криворізьких відстойників йшла. Це у вас чи в мене десь? Так, тепер я вас не чую. Голосніше зробіть тоді. Чутно? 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 Дуже-дуже тихо. А можемо перенабратися? О, все, є. Все. Супер. Вибачте, бо я навіть не знаю, де це воно пікає. Я зрозуміла, це... Дивіться, так, вода, підтоплення, і це все в Волозі було на півдні України, ми знаємо, і вода по-різному так реагує на це середовище, і пліснява, і грибок, і небезпечні так криси, миші і тому подібне. Тому дійсно півдню допомога потрібна, і екологічна ситуація там, на жаль, не дуже. Пані Юлія, от ваші подальші плани, що далі ви плануєте робити? Чи далі досліджуєте це все? Чекаєте результати? Після результатів що буде?
Ми плануємо знову ж таки інформувати населення, давати інформацію те, чим вони можуть бути самі собі корисні, і те, що треба робити щодня. У будь-якому випадку ми будемо розсилати інформаційний ріст закликом до всіх і науковців, і фондів для того, щоб можна було, можливо, все ж таки спробувати нам зробити мобільні лабораторії, які зможуть досліджувати не та тоді, коли ми можемо, а коли постійно, да, стабільно, для того, щоб ми могли моніторити ситуацію. Цю, звичайно, будемо відкривати історію інформаційного простору в світі для того, щоб закликати людей не тільки підтримувати українців в Україні, але і балансувати екосистеми в світі, тому що у довкілля немає кордонів. Все, що стається в нас, через 5-7 годин в певній мірі стається в інших країнах через повітря і воду. А те, що вони роблять позитивно, вони так само нам можуть додавати позитивний вплив, от, і балансувати нас в нашій країні в тих особливо місцях, де ми це зробити на сьогоднішній день не можемо. Тому я як наша організація буде закликати всю світову спільноту для того, щоб вони знали, що відбувається в Україні, розуміли, що це найбільша країна в Європі, і вони розуміли глобальність цієї катастрофи, яка відбувається щодня в Україні, ось, і могли допомагати і нам, і себе так само рятувати. Дякую. Робимо Україну чистішою, докладаємо всіх зусиль, відповідаємо, ставимось відповідально до екологічної ситуації. Дякую вам, пані Юлія. Нагадуємо, сьогодні говорили про важливі екомісії Україною та виклики природи. З нами на відеозв'язку була лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine Юлія Мархель. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.